На Прикарпатті серед лісу знайшли унікальний скарб. Історичні документи заховані в металевому бідоні. Про що у них йдеться та хто їх там закупав? Наші журналісти бачили знахідку, у вас теж є нагода на неї подивитися. Володимир розповідає, того дня із товаришами гуляли в лісі між селами Воронів та Руда, що в Рогатинському районі, коли раптом поміж дерев помітили заіржавілий бідон від молока. Знахідку відкрили і не повірили власним очам. Відкрили, побачили документи зразу назад і вирішили забрати і шукати відповідні органи, щоб це віддати. Були люди, які ризикували своїм життям, щоб закопати цей архів, щоб він не потрапив в руки ворога. Бідон з документами чоловіки передали до місцевого музею. Там дослідили. Ці матеріали розкривають діяльність української повстанської армії на теренах Львівщини, Тернопільщини та Закерзоння. Серед знайдених артефактів – низка документів, радянського зразка, трофеї, звіти та протоколи. А ще фінансова звітність та касова документація УПА. Це є і накази, і листівки, якісь архівні дані української повстанської армії. Це є велика рідкість, що люди, котрі знайшли випадково цей бідон, вони принесли його до нашого музею. І сказала, що вони хочуть, аби ці документи були професійно опрацьовані і опубліковані в подальшому. Науковці припускають, ймовірно, документи були передані для головнокомандувача УПА Романа Шухевича, який тривалий час перебував на Івано-Франківщині. Серед паперів виявлено унікальний шарж на нього, виклений чорнилом. Більше інформації буде відомо вже після реставрації та опрацювання документів. Для цього їх найближчим часом передадуть до Львівського музею «Тюрма Налинського». Знахідка таких архівів є по-своєму кожна унікальна, тому що вона розповідає, деталізує історію українського визвольного руху. Особливо тішить те, що архів дуже добре збережений, але з ним потрібно буде ще працювати, його потрібно буде просушувати, готувати до реставрації і, звичайно, що забезпечити його збереженість на десятки років. Вже зараз музейники з впевненістю можуть датувати архів. Це приблизно 1945 рік. Ці документи допоможуть доповнити сторінки історії новими цінними фактами. Знайдені папери після реставрації та опрацювання викладуть в інтернеті в архіві Українського визвольного руху. Нині він вже налічує понад 24 тисячі документів подібного змісту. Жанна Дучек, Зіновій Автонас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область.